Вітаємо вас, любі друзі, і запрошуємо на поєдинок благодійного фонду Юрія Василишина та Альфи. Власне, матч вже стартував, вже хвилин 5 команди зіграли. Тільки зараз, на жаль, розпочинаємо безпосередній коментар із цього протистояння. Все-таки погода вносить свої корективи, очевидно. От, і у нас рахунок уже 1-0. 6 хвилин команди відіграли. Благодійний фонд Юрія Василишина попереду. Владислав Човча відзначився. Ну і, власне, давайте не будемо забувати, що це чемпіонський матч у дивізіоні «Бронз». «Альфа» – лідер у турнірній таблиці, 21 бал колектив має після 8 зіграних матчів. Лише одна поразка у пасиві команди «Коваля». В той час, як благодійний фонд взагалі ще жодного разу не поступався, в команди 19 очок. Після 7 зіграних матчів, тобто на 2 бали, благодійний фонд відстає. Але при цьому ще гру в запасі зберігає. Тому ось така, власне, ситуація перед цим поєдинком. Безперечно, золотий матч сезону у дивізіоні «Бронз», і благодійний фонд уже лідирує 1-0. Чекаємо на якісь активні дії попереду від команди Ярослава Коваля. Звісно, що такий рахунок не може влаштовувати колектив у сірому. Зараз ще один удар відбувається від Човчі. Кунда зумів парирувати цей постріл. Так, ну і звісно, що погода вносить свої корективи не лише у трансляції цього поєдинку, а й безпосередньо для самих футболістів. Потрібно зважати на такі погодні умови. Дуже слизьке поле, слизький м'яч. Дощ продовжується. Непрості умови для гри у футбол. Але в таких умовах команди рівні. Ну і, власне, давайте все-таки зі складами команд познайомимося. Отже, благодійний фонд Юрія Василишина. Номінальні господарі у зелених кольорах. У воротах перший номер Сергій Лук'яненко, польові гравці без номера Павло Борисенко, восьмий Руслан Войтенко, без номера Єгор Галкін, сьомий Лещенко, без номера Тарас Прохорчук, без номера Артем Романюк і дев'ятий Владислав Човча, автор поки що єдиного голу у цьому матчі. Альфа, відповідно, в такому складі. Голкіпер перший номер Єгор Кунда. Польові футболісти, восьмий Мурат Абакаров. У попередній дуелі проти Святоша тиждень тому саме Абакаров забив переможний гол для своєї команди на останніх хвилинах, вирвавши таку потрібну вікторію для Альфи. Далі без номера Георгій Базилевський, сьомий Олександр Баширов, десятий Юрій Вихрестюк, одинадцятий капітан команди Ярослав Коваль, без номера Євгеній Пишняк, без номера Микола Поляков, без номера Василь Тучков і номер 98 Євгеній Чередній. Згадали, тиждень тому здобула перемогу над прямим конкурентом, відчепивши Святош від боротьби за чемпіонство. Так, гол не буде зараховано від Єгора Галкіна, дещо раніше був зафіксований фол. Друге порушення правил з боку благодійного фонду Юрія Василишина у першому таймі. Ну а що стосується благодійного фонду, то команда продовжила свою переможну серію до 5 поєдинків минулого вікенду. Хоча перемога далася не так легко. Суперник був і справді непростий. «Сокіл» дуже емоційним видався той матч. Але благодійний фонд після невдалого початку, після першого пропущеного м'яча, зумів все ж таки вирвати потрібний результат. За рахунком 4-1 благодійний фонд переміг. Але єдина неприємна новина за підсумками того матчу. Дулевич уже на останніх секундах після сутички був вилучений.
Ну і зрештою сьогоднішній поєдинок Дулевич пропускає через дискваліфікацію. А це чемпіонський матч. Ще раз повторюся. В програмі туру у дивізіоні бронз це другий поєдинок. Сьогодні один матч було зіграно. Святош зустрічався із КМВ. Зараз Коваль втрачає м'яч. Вихід 2 в 0. Передача на Галкіна. Галкін не переграє Кунду. Кунда і в попередньому матчі проти Святоша творив справжній ДБА, а далі вже фол. А з боку представника Альфи. По два фоли мають команди. Розіграно цей стандарт. Вдається зберегти м'яч благодійному фонду. По фолам 2-2. 11:35 зіграли. Так от, говорили ми про Кунду, про те, який він дива творив у попередньому матчі проти Святоша. За рахунку 3-2 уже буквально за хвилину, навіть менше до завершення протистояння, шостий фол був з боку Альфи зафіксований. Зараз м'яч не влітає у ворота! Тучков! Браво, Тучков вибивав м'яч, там він міг навіть зрізати у власні ворота. Намагався врятувати як міг, але пощастило, м'яч влучив у стійку і вилетів в поле. Це все ж таки не Тучков, це був Баширов. Шалений момент у благодійного фонду для того, щоб подвоїти свою перевагу в рахунку. Так от, Кунда врятував після дабл-пенальті з боку суперника. Шостий фол було зафіксовано навіть ближче до воріт, аніж 10-метрова позначка. Тобто, справді, сейв був просто космічний. Пробивав Данило Сторожик, футболіст Святоша, і просто феноменальну реакцію в тому епізоді продемонстрував Кунда, зберіг переможний результат, ну і, власне, зберіг для Альфи першу сходинку в турнірній таблиці. От він продовжує рятувати і в сьогоднішньому матчі, але на другій хвилині не врятував, коли Човча забивав, ну і не врятував у попередній атаці. Там уже Баширов виступив рятівником. Ну і поки що все-таки з певною ігровою перевагою діють футболісти у зеленому. Представники благодійного фонду Юрія Василишина. Немає сьогодні у складі Василишина і самого капітана. Немає Юрія Василишина, немає, наприклад, Максима Оленковського. Але є, наприклад, Лещенко. Лещенко, який відзначився хет-триком у попередньому матчі, хет-триком з асистів. В другому таймі, коли вдалося все-таки переломити хід зустрічі із Соколом і в підсумку завоювати перемогу з рахунком 4-1. Ну що ж, футбол високого рівня на такому слизькому полі демонструвати вкрай важко. Тому давайте не будемо дивуватися, не будемо надто критикувати команди. Третє порушення правил фіксується з боку Альфи. 14:08. Так, ну і в нас уже сонечко виглядає з-за хмар. Тобто, можливо, дощ скоро й припиниться, але те, що поле ще довго залишатиметься таким мокрим і слизьким, звісно, це продовжуватиме вносити корективи. Потрібно на такому полі, напевно, спрощувати гру. Розігрувати якісь цікаві, хитромудрі комбінації вже не вийде. Потрібно спрощувати гру, бити з дальньої дистанції якомога більше. З будь-яких позицій потрібно бити, тому, напевно, саме це і може стати якимось рецептом успіху для команд у звітному протистоянні. Вибито м'яч за межі поля представником Альфи. Якщо говорити от зі стратегічної точки зору, перемога, очевидно, що дуже допоможе кожній з команд, а врешті-решт, не те, щоб відчепити конкурента остаточно, але закріпитися у ранзі лідера, зробити таку серйозну заявку на чемпіонський титул,
А от щодо нічиєї. Нічия, як на мене, більше влаштує саме благодійний фонд. Оскільки так, команда залишиться на другій сходинці і відставатиме на 2 бали від Альфи. Але при цьому ще гра у запасі залишатиметься, тому перевага за втраченими очками буде зберігатися для команди Юрія Василишина, навіть у випадку нічиї. Але зараз рахунок взагалі на користь зелених, тому про нічию годі й говорити. Рахунок 1-0 на користь благодійного фонду. Не вдалося Прохорчуку зупинити м'яч. Оце, власне, те, що дуже важко інколи робити за таких погодних умов. Лук'яненко як ризиковано грає, але ще й зберіг м'яч для команди. Момент у благодійного фонду. Кунда! Кунда вкотре рятує свою команду. Борисенко міг подвоювати перевагу для номінальних господарів. Так от, почав я говорити про те, що один матч сьогодні був зіграний за участю Святоша та КМВ, і той поєдинок завершився масовою бійкою. Дуже такий неприємний інцидент, за підсумками якого 4 червоні картки було показано на 2 команди. КМВ переміг з рахунком 3-1 і тим самим практично позбавив Святош можливостей зачепитися за медалі. От Альфа в попередньому турі відчепила Святош від реальної боротьби за чемпіонство, а КМВ, команда, яка в принципі не бореться за якісь високі позиції у дивізіоні бронз, сьогодні відчепила Святош від боротьби за медалі, реальної. Теоретичні шанси ще залишаються, але на практиці про це годі говорити, але хотілося б, щоб емоції вдалося футболістам втримати під контролем. Ми прекрасно розуміємо, яка ціна перемоги в цьому матчі, наскільки важливим є цей матч. Очевидно, на кону стоїть чемпіонський титул, тому зрозуміло, що вир боротьби, вир емоцій – це все те, що буде супроводжувати постійно цей поєдинок аж до фінального свистка, яким би не був результат на табло, але хотілося б, щоб все-таки футболісти зберігали голову холодною, можливо, хоча б ось цей дощ. Можливо, ця злива дещо так остудить голови футболістам, і вони все-таки не доведуть справу до того інциденту, який, наприклад, стався у сьогоднішньому протистоянні за участю Святоша та КМВ. 3-3 за фолами, тим часом зараз швидка атака від зелених. І 4-й фол. Так, 3-4 за фолами. Лічені миттєвості у нас залишаються до кінця першого тайму. Що? 3-4 за фолами. Так, а от і 2-й гол. Забиває Лещенко. І вдається благодійному фонду перед самісінькою перервою подвоїти свою перевагу в рахунку. Романюк асистує, забиває Лещенко. Минута! Время буду останавливать. Минута! Так, 2-0. На користь благодійного фонду. Остання хвилина чистого часу в першому таймі вже розпочалася. Так, 2-0. Результат, який максимально влаштовує благодійний фонд і не влаштовує Альфу, але Альфа відома на нашому турнірі якраз своїми камбеками. Там навіть була серія, здається, із 3 перемог поспіль, коли Альфа по ходу зустрічі поступалася, причому поступалася серйозно і в 2, і в 3, і в 4 м'ячі. Але в підсумку здобувала вольові вікторії. Зараз саме час знову пригадати той період, коли у цьому сезоні Альфа, коли Альфа і справді здобувала перемоги на жилах, на характері. Зараз, можливо, остання атака в першому таймі буде з боку команди номінальних гостей. Вихрестюк з дальньої дистанції. Прохорчук блокує. Кунда вибиває за межі поля. І саме це стає завершальним акордом у першій половині цього протистояння. Отже, 2-0 на користь благодійного фонду.
Розпочалася друга половина зустрічі. За участю благодійного фонду Юрія Василишина та Альфи – чемпіонський матч у дивізіоні «Бронз». Поєдинок, на який, безумовно, впливають погодні умови. Така досить серйозна злива була безпосередньо перед стартом цього протистояння. Дощ і надалі продовжується. Ну і, власне, звісно, що за таких умов дуже важко демонструвати якісний, максимально якісний футбол. Багато помилок, багато браку, але, повторюся, за це взагалі не потрібно критикувати гравців. Благодійному фонду вдалося захопити лідерство у цьому матчі. Уже на другій хвилині швидкий гол забив Владислав Човча. За хвилину до завершення першого тайму Лещенко з передачі Романюка подвоїв перевагу благодійного фонду. Багато було боротьби, багато емоцій, запальних сутичок, але очевидно, що це абсолютно невід'ємний атрибут для матчу такого рангу, коли на кону стоїть чемпіонський титул. І зараз, справді, саме час Альфі пригадати, як команда на характері виривала по ходу нинішнього Кунда. А зараз благодійний фонд, в принципі, може вже відштовхуватися від суперника, чекати на якісь активні дії з боку команди в сірому. Відігруватися і щось вигадувати необхідно саме Альфі. Ну і зараз давайте ще згадаємо, які матчі у дивізіоні «Бронз» сьогодні відбудуться. Ще два матчі планується. О 17.20 «Френстім» проти «Селюкс». І о 18.15 завершальний матч туру загалом на «Стріт Футбол Челлендж». Поєдинок за участю колективів «Софія» та «Аванті». Ну а про сьогоднішній поєдинок, скандальний матч «Святоша» та КМВ, ми вже пригадали. Матч, за підсумками якого «Святош» втратив реальні шанси поборотися за потрапляння на п'єдестал пошани у дивізіоні «Бронз». Лук'яненко просто за бокову лінію вибиває м'яч. Не вдалося довести справу до удару Альфі. От нічого не клеїться в атаці у команди Ярослава Коваля сьогодні. Оба держим. Оба держали. На фоли не відповідаємо. Спокійно. По ногам. Право просто. Зелене вольте. Так, ну і власне в нас спалахують емоції, очевидно. М'яч в руках у Кунди. В нікуди передача. Лещенко не зміг зупинити м'яч, так. Дуже часто ще буває так, що м'яч на такому слизькому газоні, стукнувшись об нього, набуває якогось додаткового прискорення і далеко не завжди можна зреагувати на це. Коваль ставить корпус. Коваль прострілює, а там нікого немає. Хороший пас виконував Ярослав Коваль. Не вдається вийти з-під пресингу команді в зеленому. Прохорчук далі правила порушує. Це, до речі, у нас перший фол тільки.
у другому таймі. Чимало було порушень правил до перерви. 7 фолів на дві команди. Баширов невдалого удару завдає. Щодо наступного матчу, який в нас відбудеться в програмі ігрового дня, «Патріот проти Кривбас Медіа». Така досить цікава вивіска. Нас з вами чекає двох команд, які знаходяться унизу табелю про ранги дивізіону «Голд». Команди, яким очки потрібні як повітря насправді. Тому дочекайтеся того матчу, залишайтеся разом із нашою онлайн-трансляцією. Дуже сподіваюся на ваші вподобайки. Все-таки дуже непростими сьогодні є погодні умови, от саме в останню годину. Але ми продовжимо працювати для вас, аби ви могли стежити за своїми улюбленими командами і взагалі не пропустили нічого із особливо актуального та цікавого на турнірі Street Football Challenge Київ. Ну і, власне, підписуйтеся, звісно, на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, хто досі цього не зробив. Один-один. Один-один по фолам. Та второй тайм. Другий фол з боку благодійного фонду. Фол зеленым. 7-15 сыграли. Уже більше 7 хвилин позаду. Альфі дійсно потрібно щось вигадувати. Альфі потрібна перемога в цьому матчі для того, щоб стати таким головним претендентом на чемпіонський титул. Тут небезпечна гра була зафіксована прямою ногою. Пішов Поляков. Вільний удар. Це не фол. Рахунок за фолами залишається тим самим. 2-1. Поляков. Прострілював Поляков, але не встигав підтримати цю атаку Коваль. А влучає у суперника Пишняк. І удар по воротах Кунди відбувається. Кунда на місці. Поляков. Перехоплює цей пас Човча. Човча не зумів по флангу пройти. І Човча фолить. Третє порушення правил у благодійного фонду. Удар. Ось такий несподіваний постріл з центру поля, зі штрафного. Але підставляє голову футболіст благодійного фонду Юрія Василишина. Лук'яненко перед собою не фіксує м'яч, але й не зміг заштовхати м'яч у сітку. Гравець Альфа, який зовсім поруч перебував. Пишняк на перехопленні прекрасно спрацював восьмий номер, це Руслан Войтенко. Але от далі розвинути цей контрнаступ не вдалося номінальним господарям. 2-0 у нас рахунок залишається таким у цьому чемпіонському матчі в дивізіоні бронз. Лук'яненко невдале закидання. Так, уже не бачимо ми таких відчайдушних атак
від благодійного фонду в другому таймі. Рахунок, в принципі, уже дозволяє грати більше від суперника номінальним господарем. Лук'яненко далеко вперед, Лещенко закриває м'яч корпусом, пробиває з розвороту. Класний момент. І ще один фантастичний сейв здійснює Єгор Кунда. Поляков за початковою атаку Альфи. Коваль. Зараз благодійний фонд. Іде уперед. Коваль відбирає м'яч у Чопчі без фолу. Так, ну і фіксує порушення правил арбітр саме з боку благодійного фонду. Четвертий фол. Один залишається в Альфи. Так, і це п'ятий фол. П'яте порушення правил з боку зелених. Так, і жовту картку арбітер демонструє. Першу. Чопча отримує попередження. До речі, у нас настільки емоційний та запеклий поєдинок, але тільки перша жовта картка у нас показана в заключенні 10 хвилинці цього протистояння. Фолів передостатньо, але жовта тільки одна. Лещенко. Тут ледь у власні ворота не зрізає 23-й номер у складі Альфи. Нікуди не поспішає Чопча. Рахунок його команду цілком влаштовує. Тут ще потрібно із фолами якось дати раду. 5 порушень правил, ще дуже багато часу. Можливо, саме в цьому і криється певний шанс для Альфи на камбек. М'яч в руках у Лук'яненка. Задалеко м'яч від себе відпустив представник Альфи. І Войтенко пробиває головою після закидання з боку Лук'яненка. Коваль. Вибиває м'яч Войтенко. М'яч не виходить за межі поля. І не проходить пас у виконанні Тучкова. Коваль. Коваль по флангу проходить. Нікому замкнути цей пас на дальній стійці. Кунда. Можливо, варто вже й починати ризикувати. Можливо, варто змінювати голкіпера на п'ятого польового футболістом Альфи. У випадку перемоги у цьому матчі благодійний фонд набере 22 бали. На один пункт випередить Альфу. Команда Юрія Василишина підніметься на першу сходинку в турнірній таблиці. Ну і при цьому ще гра у запасі залишатиметься. Тобто в теорії перевага над Альфою у благодійного фонду у випадку перемоги може становити уже 4 очки. Коваль. Назад передача. А Вихрестюк. Закидання вперед. Лук'яненко не фіксує м'яч у руках. Але все спокійно для Лук'яненка. 5 хвилин залишається.
І удар з дальньої дистанції від Коболя. У Коболя хороший удар. Поставлений такий удар у Коболя. Ну і справді, по таких умовах, за таких погодних умов, в першу чергу, потрібно бити. Бити якомога частіше. Нема п'яти, нема п'яти! Передача на Войтенка. Войтенко у штрафному. Завадив йому пробити Тучков. Але буде кутовий. На користь благодійного фонду. Що ж, начебто поки що все під контролем. У благодійного фонду удар Прохорчука. Ще один рикошет. І зараз от максимально майстерно вбивають час за рахунок своїх атак, за рахунок своїх стандартів, за рахунок таких мінімальних пауз збивають темп суперника. Футболісти благодійного фонду все роблять правильно. Головне ще й зіграти максимально стримано та дисципліновано. 5 фолів, нагадаю, у пасиві у благодійного фонду. Кунда не зумів знайти Коваля на чужій половині поля. Войтенко підключає Прохорчука. Войтенко! Прохорчук удар! Кунда на кутовий переводить. І от, власне, ось ці останні хвилини проходять під акомпанемент атак благодійного фонду. Хоча рахунок їх цілком влаштовує. Саме очікували ми побачити штурм з боку Альфи. Але жодного навіть натяку на штурм немає з боку команди у сірих кольорах. Прохорчук. Чопча. Повз ворота пробиває. І зараз буде пауза у грі. Тайм-аут бере Альфа. Отже, команди повертаються на поле. Еншпіль цього протистояння. І ось він момент, який міг повноцінно повернути у гру Альфу. Вихрестюк не переграє Лук'яненка. Лук'яненко на кутовий переводить стандарт. Юх, м'яч все-таки повз ворота пролітає. Неприємний рикошет міг статися від Єгора Галкіна. Коваль, удар не виходить у лідера та капітана Альфи у такий відповідальний момент. 2-0 у цьому протистоянні на користь благодійного фонду. Галкін. Галкін б'є. Ціла серія рикошетів. Ну і зрештою від Лещенка м'яч виходить за межі поля. Лещенко закриває м'яч корпусом. Лук'яненко вперед вкидає. Остання хвилина чистого часу. Лещенко, простріл! Вихрестюк там не... все ж таки завадив Галкіну замкнути дальню стійку. Третій гол вже, напевне, би вирішив все у цьому матчі. Прохорчук пробиває після розіграшу стандарту. Неточний удар. Вихрестюк.
вперед завантажує, там ще й підслизнувся. Футболіст Альфи, це Василь Тучков. Неприємна втрата, а час продовжує спливати. Дорогоцінний час для Альфи. Передача Тучков! От знову ж таки, якби був сухий м'яч, сухе поле, не було би зливи перед початком цього двобою, я впевнений, Тучков би реалізував цей шанс. А так, навіть елементарно по м'ячу не зміг влучити. Конкретні епізоди все-таки у сьогоднішньому матчі вирішили долю. Долю обох колективів в боротьбі за чемпіонський титул. За сильний пас на Полякова. Так, 4 секунди і відворіт буде вводити м'яч Лук'яненко, тож благодійний фонд Юрія Василишина уже може починати приймати вітання. Так, лунає фінальний свисток, 2-0, благодійний фонд Юрія Василишина завдяки голам Владислава Човчі та Лещенка здобуває перемогу над прямим конкурентом у боротьбі за чемпіонський титул на першу сходинку. Підіймається благодійний фонд, набирає 22 бали. Після 8 зіграних поєдинків обходить Альфу на один пункт, ну і, власне, зберігаючи при цьому ще гру у запасі. Тому от дорога до титулу тепер відкрита для благодійного фонду, з чим ми і вітаємо команду у зелених кольорах. А Альфі, звісно ж, дякуємо за той бій, який сьогодні дали суперникам Коваль та компанія. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол. Ярославе, на жаль, програли. Принциповий поєдинок для обох команд. Боротьба за першу сходинку на даному етапі. Рахунок такий більше як для великого футболу. Тобто прокоментуйте, що не вдалося вам, що не вийшло забити, переграти суперника сьогодні. Ну, ви, в принципі, правильно сказали. Це був матч забитого м'яча. Хто забив гол, той і виграв, як на мене. Вони з штрафного забили, ми вже відштовхувалися від рахунку, плюс десь якість гри. Тут як кому пощастить при такому полі, десь хтось невдало прийме, а десь хтось вдалі ще прийме. Я б не сказав, що тут майстерність щось вирішить, тому що тут від ситуації. В цілому гра, нам треба було просто забити гол. У нас і були моменти. Хлопці трошечки грали тактично сильніше в плані десь притримати рукою, десь потягнути час, десь жорсткіше зіграти. Ми також не м'яко грали, але просто відчувається, порівняно з іншими командами, відчувається трошки брудніше, навіть порівняно, напевно, зі Святошем. Тому в цілому, напевно, десь за оцих таких маленьких ситуацій ми, напевно, і програли. Але якби там я забив, якби там не пропустили зі штрафного, гра була б зовсім по-іншому. Тому тут тактично нічого не скажу, що ми там гірше грали чи краще грали. Хлопці молодці, питань немає. Лишається декілька матчів. Оця поразка сьогоднішня, вона вплинула на вас якось так, щоб, бо вирішальні, по суті, поєдинки вирішальні. У вас там різниця плюс один, якщо я не помиляюсь, буде після сьогоднішнього матчу. Як оцю концентрацію не втратити та наздогнати і перегнати, і, можливо, виграти сезон? Це був матч першого місця, тому відсоток того, що нас ми зможемо перше місце зайняти. Ну, я не то, що там засмучуюсь песимістично, я говорю, як є. В них ще гра в запасі, в нас, по суті, ще одна гра, не дві. Одна гра в нас з Євробісом, тому там технічно, і в них також є одна гра з Євробісом. Тому, по суті, в них ще гра зі Святошем і з Вінсіті. Якщо вони дві гри програють, а ми одну гру виграємо, можливо, теоретично там ще щось буде. Ну і то, я сумніваюся, там по забитим, пропущеним, напевно, не пройдемо. Але в цілому молодці, я думаю, не будемо вішати ніс, будемо надіятися на краще і грати, продовжувати. Все одно мої хлопці молодці, ми цей сезон показали свою силу і міць, і ми ще її покажемо. Більш ніж здорово, насправді, сезон команда проводить, але ніхто не застрахований від того, що ці два поєдинки БФ Юрія Василишина можуть програти дійсно. Тому я бажаю не втрачати оптимізму, сподіватися на найкращий результат вашої команди і на якісь помилки, можливо, суперника. І тому перше місце ще не втрачене, я думаю. Дякую вам за виступ. Дякую. Хлопці, вітаємо з перемогою, вітаємо з виходом на першу сходинку. У вас ще є гра в запасі. Ми говорили з суперником вашим, він
більш ніж впевнений, що ви зможете дотиснути цей сезон і виграти. Такий комплімент для вас був. А як ви свої ці оцінюєте сили на решту поєдинків в сезоні? Ну, перш за все, хотілося б все-таки подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати. Сьогодні цю гру, хоч і погода нас підводить, але слава Україні, слава ЗСУ. Що стосується суперника, приємно дуже, що вони нас поважають. Команда «Альфа» дуже достойна і навзаєм можу сказати, що сьогодні вони показали дуже на високому рівні гру майстерну. Щодо оцінки наших шансів, ну, звичайно, ми граємо до останньої гри завжди, і у нас ще попереду 4 тури після сьогоднішньої перемоги. Я сподіваюся, що ми ці 4 гри виграємо. Інших цілей у нас і не може бути. І слава Богу, що у нас поки що без поразок, ми, тобто одна нічия і всі перемоги. Тому дуже вірю в те, що перше місце буде наше. От якраз ця серія без поразок, здається, це 8-й поєдинок без поразки, одна нічия була і 7 виграшів з урахуванням сьогоднішньої зустрічі. Оцього нема мандражу, що ось, блін, вирішальні матчі і можемо саме ці матчі втратити. Чи, в принципі, не впливає ця психологічно на вас і ви готові кожного матчу виходити, доводити спокійно свій результат? Не впливає, я вам скажу, у нас один із лідерів нашої команди – це Максим Оленьковський. На жаль, він третю гру відсутній, але, ну, може, це й на фар десь, не знаю. Але насправді не впливає, тому що, як я вже сказав, у нас є мета основна. Також, ну, всі знають, що у нас команда благодійного фонду і в нас є відповідальність. Тобто ми не просто граємо в футбол, а виконуємо ще й благодійну місію. Тому завдяки теж нашому капітану Юрію Василишину. Тому ми несемось вперед, тільки вперед, от, ні кроку назад. І, ну, у нас дві ігри насправді попереду з головними конкурентами, я б так сказав. Тобто це команда «Святош» і «Вінсіт», окрім тих, які ми вже зіграли. Тому що для нас всі команди потужні, і ми на кожну команду абсолютно серйозно налаштовуємось. І також у нас є ще ігри «Селукс» і «Євробіс». Мандражу немає точно, нам потрібно вигравати. Іноді десь травми трошки, чесно кажучи, підводять, тому що сьогодні в мене з коліном після першого тайму випав фактично на другий тайм, але вірю в те, що ми переможемо. Супер, бажаємо не втрачати цей настрій. Він сіт